І також у сотні найбільш впливових від журналу «Тайм» є ім'я лише одного цьогоріч українця, і це глава Офісу Президента Андрій Єрмак, і знову у категорії «Лідери». Текст про нього написав екс-генсек НАТО Андерс фон Расмусен. Отже, він разом із главою Офісу Президента працює в робочій групі із євроатлантичної інтеграції України. І ось нині, за словами Расмусена, Єрмак – людина, яка відіграє ключову роль у забезпеченні роботи уряду. Він не лише виконує роль рішучого лідера, але і довів, що є таким лідером. Ось така несподіванка, а можливо ні. Що з цього приводу думає Ігор Рейтерович, керівник політико-правових програм громадської організації «Український центр суспільного розвитку». Сподіваюсь, зараз почуємо. Вечір добрий, пане Ігор. Слава Україні! Героям слава, вітаю! Отже, Єрмак у топ-100 найвпливовіших світу. Зеленського немає, цього року немає, Кулеби теж, хоча багато в чому фактично заслуги Єрмака цьогоріч оцінені саме на дипломатичному полі, я б сказала. Як вам ось такий порядок речей? Ну, дивіться, я, по-перше, не шукав би тут якоїсь зради, чому там немає Зеленського, з однієї простої причини. Якщо подивитися на цей рейтинг, там немає лідерів світових. Там в основному люди, які відіграють там другорядну роль або, наприклад, там якусь допоміжну роль. Вони є, безумовно, там лідерами в певних, скажімо, сферах, але вони не є лідерами країн. Тому в цьому контексті поява там пана Єрмака, мабуть, абсолютно очікувана. До речі, з однієї простої причини. Тому що він має на сьогодні день величезну кількість неформальних повноважень, які не прописані там в Конституції, в законах України. Але вони йому безпосередньо делеговані президентом. І от навіть на кадрах, які ви показуєте, де він сидить і спілкується з міністром закордонних справ Угорщини, а Кулеба сидить поруч, ці кадри насправді багато про що говорять. І через ці неформальні повноваження, через те, що саме Єрмак комунікує, я так розумію, з дозволу або розпорядження, власне, глави держави, з нашими основними партнерами, в них, звичайно, складається враження, що він є однією з ключових осіб в українській владі. Він відповідає за безліч напрямів, за безліч питань і є лідером, скажімо, в вирішенні тих чи інших проблем. Він з'являється відповідно в рейтингу, і це, наприклад, для мене не є якоюсь там несподіванкою. От більшою несподіванкою було, якби там з'явився реально Кулеба. Да? Тому що, як правило, в нас після таких появ роблять якісь там певні кадрові рішення і так далі. Тому в цьому контексті достатньо очікувана історія, але історія, яка, з одного боку, змушує дещо задуматися. Чому? Тому що все ж таки мова йде про якісь формальні повноваження, якими в нас володіють люди, які займають або посади там в кабінеті міністрів, або є, наприклад, народними депутатами, тобто є представницькою владою, а не людина, яка таких повноважень, відповідно, не має. З іншого боку, ця система радників, помічників, вона в нас на сьогоднішній день ключова, і в нас навіть не парламентсько-президентська, навіть не президентсько-парламентська республіка в цьому контексті. Тому абсолютно зрозуміло, що очільник Офісу Президента опиняється в подібних рейтингах. А давайте також і поговоримо про ваші тривожні коментарі, які ще півроку тому були, стосувалися теж Єрмака. Він тоді потрапив на четверту позицію рейтингу політику у категорії «Діячі». І ви теж тоді висловлювали думку про те, що це теж є певною мірою тривожний сигнал. І на Заході наші партнери, журналісти, експертні кола прекрасно розуміють, хто чим займається, хто за що відповідає. І в перспективі це може бути великим негативом для України, бо це почнуть згадувати на якихось серйозних зустрічах, запитувати щодо повноважності тих людей, які будуть представляти Україну і підписувати ті чи інші документи. Такий ризик зберігається, на вашу думку? З нас будуть питати і, напевне, під якимись документами повинні бути підписи, знову-таки, того ж Кулеби, напевне, про якого ми згадували, або виключно Зеленського, а не на якихось певних переговорах проміжних Єрмака. Зараз це не є тривожним сигналом? Чи продовжує? Бути. Абсолютно, цей тривожний сигнал і ця загроза, вона зберігається. Тут навіть певний прогрес, там було четверте місце, а тут в рейтингу єдиний від України. Тобто, про що це говорить? З одного боку, це розуміння реальних, я підкреслю, повноважень, які є у людини. З іншого боку, це ж не означає, що на тому ж Заході з ним будуть готові миритися після того, наприклад, як закінчиться війна. І Україна буде підписувати, наприклад, якісь там документи,
як, в принципі, з нашими партнерами, так і гіпотетично з Росією. Хоча я не сильно вірю, що ми якісь документи будемо саме з Росією підписувати. І зараз вони констатують те, що має місце. Ну, от така зараз історія. Але це не означає, що вони не прораховують ці ризики, і вони, ну, прекрасно розуміють, хто за що повинен відповідати і хто повинен ставити свої підписи. З іншого боку, дивіться, тут може бути певний розрахунок. Реальними справами займаються одні люди, а підписи будуть ставити інші. І відповідати формально будуть інші люди. А ці люди, які мають реальні повноваження, ні за що відповідати не будуть. Тому іноді, коли виникають, знаєте, розмови про те, що там Єрмака розглядають на посаду прем'єра або на якісь там, ну, посаду взагалі в виконавчій владі, ну, це, в принципі, може мати місце, але в мене завжди виникає одне просте питання. А йому навіщо це? Одна справа, коли ти можеш впливати на всі процеси, але не несеш ніякої реальної відповідальності. Інша справа, коли ти цю відповідальність отримуєш згідно діючого законодавства. Тому ми просто бачимо посилення цієї тенденції. І насправді, якщо дуже уважно подивитися на інші статті, які з'являються в західних медіа, ми ж зараз тільки про рейтинг одного журналу говоримо. А якщо подивитися на статті, які з'являються в інших виданнях, публіцистичних, наукових виданнях, матеріали, які з'являються в вигляді книжок, які виходять про Україну і про систему української влади, ну, повірте, там на ці загрози вказують прямим текстом. І ці загрози дуже-дуже детально аналізують. Питання в тому, чи наша влада на це реагує, чи розуміє вона, що нічого насправді приховати не вийде. І реальна ситуація, вона прекрасно відома нашим партнерам. Те, що вони з нею зараз миряться, це певною мірою просто необхідність, яка пов'язана активною фазою широкомасштабної війни, яку веде проти нас Російська Федерація. А після війни ситуація може дуже сильно і дуже швидко змінитися. Бачите, ми обговорюємо також на міжнародних полях, яке це має значення. Безумовно, це зараз ключове, але і для внутрішньої аудиторії. І все це почалося також не разом із повномасштабним вторгненням, тому що, звісно, Богдан був не такий впливовий, але ми все одно пам'ятали цей цікавий формат, такого певного навушника для президента постійно. Це ось якийсь такий новий стиль з'явився, а от з Єрмаком він розкрився наповну. Тому що, ви знаєте, я навіть не одразу пригадала, хто ж був перед Богданом, тому що вже за каденції Зеленського двоє очолювали Офіс Президента. Я от справді спробувала пригадати, Борис Ложкін спав на думку, а ось кого пана як Ігор Райнін я взагалі забула. Тобто дійсно не було такого, щоб очільник адміністрації президента, а нині Офісу Президента, був настільки ключовою особою. Чому так сталося? Як це взагалі сталося? І чому це ще до навіть повномасштабного вторгнення якось пройшло повз? Якби певні наші суспільні претензії? Дійсно, що людина без відповідальності перейняла на себе дуже багато повноважень. Так, відповідь на це питання дав глава держави. Президент Зеленський нещодавно сказав, в мене є 5-6 менеджерів, я їм повністю довіряю, і відповідно вони виконують всі поставлені мною завдання. І от пан Єрмак, мабуть, відноситься до цих 5-6 менеджерів. І він явно там перший. Да? Ну, тобто не другий, не третій, не четвертий, не п'ятий. От і вся відповідь. Те, що ми маємо, певну монополізацію влади, я відразу кажу, монополізацію. Про ніяку там узурпацію мова не йде. Це російські абсолютно наративи, які вони розганяють, але об'єктивна монополізація влади, причому на основі неформальних інститутів, не тих, які прописані там в Конституції чи, наприклад, в інших нормативно-правових актах, а на основі неформальних певних повноважень, так вона має місце. І вона дійсно почалася ще з 19-го року. Вона йшла десь по наростаючій, потім вона призупинялася, тому що реагувало суспільство, реагувало не дуже добре. Давайте згадаємо, який рейтинг, наприклад, у президента і у пана Єрмака був в 21-му році. Війна внесла свої корективи. І оця монополізація, концентрація, давайте так навіть говорити, концентрація цієї влади, вона, ну, принаймні на початку широкомасштабної війни мала навіть певну логіку. І всі прекрасно розуміли, що, ну, так краще, так оперативніше можна приймати певні рішення. І це працювало з точки зору там західної допомоги, налагодження якихось там зв'язків і так далі. Але розумієте, з часом, ну, така ситуація, вона не може тривати постійно. Тому що навіть зараз же наші партнери потроху, вони поки не прямо це, але вони піднімають ці питання. От поки, наприклад, зняли питання виборів, ну, до них все одно повернуться, ну, як мінімум, в наступному році, навіть якщо буде тривати війна. І точно так же будуть задавати питання з приводу тих людей, які мають повноваження, які виходять далеко за прописані в нормативно-правових актах. Ну, і от останній вам приклад. У нас навіть Верховна Рада
зверніть увагу, нещодавно збрикнулася. І збрикнулася достатньо серйозно до голосування про закон про мобілізацію. І як кажуть самі народні депутати, не на камеру від «Слуги народу», ключова була претензія, що Офіс взагалі повністю забив, вибачте за таке слово, на комунікацію і просто роздавав їм якісь накази. А вони не хотіли їх вже виконувати, тому що ситуація міняється. Тобто я думаю, що в нас не тільки суспільне якесь невдоволення тут буде наростати, але і інші інститути влади, які є в державі, вони, мабуть, повинні рано чи пізно згадати, що вони та за Конституцію мають набагато більше повноважень, і вони за це відповідають. Тому ми до цього об'єктивно рано чи пізно прийдемо.